російський біплан став у віраж навколо дзвіниці, прикриваючись від ерліконів її цегляними стінами. Намагаючись уразити його, Карл і ведений Бютнер злітали вгору і, пікіруючи, стріляли по У-2, як по наземній цілі, але радянський льотчик щоразу ухитрявся прикриватись міцною цегляною стіною. 5 чи 6 атак були безуспішні. Розлючений Карл перестарався, захопившись прицілюванням, вихопив Мессершмітт із пікірування буквально за кілька сантиметрів від позолоченого хреста, який увінчував дзвіницю. Вилаявшись з пересердя, він запитав у Бютнера: «Скільки в тебе лишилось бензину? Рушаємо додому. Ми його ще зустрінемо де-небудь далі від кірхи». У розсуші в авіагрупу прилетів командуючий 4-м повітряним флотом генерал фон Ріхтгофен. Прямо на аеродромі він вручив ордени нагородженим льотчикам. Карл одержав золотий німецький хрест і нарукавну нашивку «Африка». Крім того, ветеранам авіагрупи вручили медаль за зимову кампанію 41-42 року на Східному фронті, яку німецькі солдати зневажливо охрестили «Вошовим орденом» або «Мороженим м'ясом». Пам'ятаєте, бароне, як ми через вашу молодість не хотіли вас брати в легіон «Кондор»? Фон Ріхтгофен засміявся і поплескав Карла по плечу. Карл був потішений. Та й Келленберг, після слів командуючого, здається, перестав сердитись на нього за погане прикриття юнкерсів, збитих над Севастополем. Розділ 12. До Сталінграда рвалося 30 дивізій, які підтримував 4-й повітряний флот. Не зустрічаючи організованого опору, німецькі армії входили в придонські степи, як гострий заступ у пухку землю. Середній темп їхнього просування становив понад 30 кілометрів на добу. Не сумніваючись у швидкому захопленні міста, оперативне командування Вермахту рокірувало 4-ту танкову армію генерала Гота з Сталінградського на Кавказький напрямок. Тепер на Сталінград наступала тільки 6-та польова армія. Її командуючий генерал-полковник Паулюс був такий упевнений у своїх силах, що, не вагаючись, погодився скоротити склад 6-ї армії із 20 до 14 дивізій за рахунок виведення 6 дивізій у резерв. Інформація Абверу про те, що на напрямку наступу 6-ї армії створено Сталінградський фронт, у складі якого були 5 загальновійськових і 1 повітряна армії, також не стурбувала його. Паулюс знав, що реальну силу в росіян становлять тільки 2 армії – 62-га і 63-я, висунуті з резерву. А 28-ма, 38-ма і 57-ма армії, виведені з боїв, замість повнокровних полків і дивізій, мають лише частини, що зберегли свої номери і прапори. Склад деяких дивізій не перевищував 300 активних багнетів. 64-та армія ще не прибула з-під Тули в Сталінград. А в німецьких дивізіях 6-ї армії, розгорнутих за штатами військового часу, налічувалось від 15 до 17 тисяч чоловік. За ретельно вивіреними оперативними даними, 6-та польова армія переважала сили росіян під Сталінградом в людях в 1,5 рази, в танках та артилерії в 1,3 рази. А в повітрі неподільно панував 4-й повітряний флот, який утричі переважав російську авіацію за чисельністю і мав сучасніші літаки. Генерал-полковник Фрідріх Паулюс, один з творців плану «Барбароса», був генштабістом до самих кісток. Прихильник прусської військової школи, він невисоко цінував радянських полководців, які протистояли йому, дорогою ціною опановуючи давно відомі йому інтеграли військових премудростей. Пізніше пруської пихи поменшає. Він побачить появу російських військових талантів, відчує ріст військової майстерності в усіх ланках Червоної армії. Але це прозріння настане пізніше. Спочатку буде російський Верден, Сталінград, оточення, катастрофа, полон. У липні 1942 року Паулюс вірив словам фюрера, що із 6-ю армією можна штурмувати саме небо, а йому треба було форсувати тільки обмілілий Дон. Перші сутички наступаючих німецьких частин із радянськими передовими загонами
висунутими у передпілля оборонних рубежів, сталися 17 липня. Ця дата була початком найбільшої збиту, які знала історія людства. Просуваючись услід за наступаючими військами, авіагрупа Келленберга перелетіла на аеродром Міллерово, геть забитий літаками всіляких типів. Фон Ріттену ця скупченість не сподобалась. Здається, наше командування, заколисане перемогами, зовсім перестало рахуватись з авіацією росіян, роздратовано сказав він Ервіну. «Мій командире», – відповів той не без єхидства, – «ти що, не віриш доктору Геббельсу?» Рейхсміністр цими днями втретє поховав ВПС Червоної армії. «Пакуй чемодани, скоро поїдемо додому. Нам тут більше нічого робити. Берлін чекає на переможців». «Жартуєш», – перервав його красномовство Карл. «Щоб менше базікав, завтра полетиш на завдання замість мене у першому вильоті, а я посплю довше». Із Міллерова гончі пси кілька разів злітали, щоб прикрити пікірувальників, які допомагали ламати радянську оборону на річці Чир. Відстань до лінії фронту була великою, і месершмітти поверталися із завдання, маючи невеликий залишок пального. А коли росіян потіснили до берегів Дону, ланка Руді Шмітта, залишившись без пального, зробила вимушену посадку, не дотягнувши до аеродрому кілометрів 20. Роздратований Келленберг, обізвавшись собачими свинями штабників ескадри Хорст Весель, подзвонив її командирові. «Екселенце», – заявив він генералові, – «я не можу більше працювати з Міллерова. Чи ж можлива річ супроводжувати юнкерси за 200 кілометрів? Зараз ланка обер-лейтенанта Шмітта сіла в полі з порожніми баками». «Слухайте, Гансе», – з телефонної трубки повіяло холодом. «Чи не подумали ви, що ескадрою командують цілковиті йолопи? Я не гірше за вас знаю оптимальну відстань базування винищувачів. Я б давно пересадив наших псів в Тацинську або Морозовську, але роззяви з авіагрупи Кернера прогавили двох російських снайперів-пікірувальників, а ці дияволи розбомбили армійський склад із запасами бензину. Хіба не бачили, як там палахкотить третю добу?» «Прошу вибачення, екселенце», – пробував закінчити розмову Келленберг. Та генерал раптом змінив гнів на милість. «Гаразд, Гансе, дайте своїм льотчикам кілька днів відпочинку, поки ми підвеземо пальне на передові аеродроми». Але відпочинку і на цей раз не вийшло. Через годину всю ескадру привели у готовність. Льотчики, чортихаючись, били потом у розжарених сонцем кабінах. З постів спостереження і командних пунктів авіазенітних батарей, розташованих у прифронтовій зоні, повідомили, що велика група радянських бомбардувальників П-2 заглибилася на територію, захоплену німецькими військами, і продовжує йти західним курсом. Імовірним об'єктом їхнього бомбового удару міг бути аеродром Міллерово. Перші групи винищувачів, піднятих на перехоплення, зникли у безхмарному небі. Карл фон Ріттен, сидячи в кабіні, уважно прослухав ефір. Судячи з інтенсивного радіообміну, атакуючі месершмітти напоролись на щільний оборонний вогонь російських пікірувальників. Два винищувачі було втрачено, а стрій Петлякових поламати не вдалося. Авіазагін Карла підняли із запізненням. Винна в цьому була незвично велика швидкість радянських бомбардувальників, яка перевищувала швидкість юнкерсів 88. З Петляковими загін зустрівся під час набору висоти. Три п'ятірки двомоторних літаків з подвійним вертикальним оперенням були оточені роєм месершміттів. Відбиваючи їхні атаки, Петлякови підходили до аеродрому, щільно заставленого літаками. Це було схоже на початок війни з росіянами, тільки тепер вони помінялись ролями. Загін Карла перебував на цілу тисячу метрів нижче від противника і нічим не міг перешкодити бомбометанню. Єдине, що залишалося його винищувачем, це якнайшвидше забратись із бойового курсу Петлякових, щоб не попасти під скинуті бомби. Карл
зробив це без зайвого зволікання. П-2 вивалили бомби з одного заходу і відразу ж розвернулись на зворотний курс. По такій цілі, як аеродром Міллерово, важко було промахнутись. Скинуті бомби вибухнули серед щільно зсунутих літаків. Не менше 20 машин охопило полум'я. «Не хотів би я там зараз опинитись», – подумав Карл, але і в повітрі було не набагато краще. Звільнившись від бомб, полегшені Петлякови додали швидкості. Наздогнати їх було не просто навіть Мессершміттам. Зона можливих атак відтягнулась у задню півсферу строю бомбардувальників, прикриту вогнем 30 звичайних і великокаліберних кулеметів. За весь час війни Карлові ще не доводилося зустрічатись з такою трудною і небезпечною ціллю. Тільки-но атакуючі пси зблизились на відстань активного вогню, як в лоб їм ударили снопи червоних світних трас. Ганс Хенске вилився в ефір і, задимивши, провалився під стрій. «У чому справа, Хансе?» – поцікавився Карл. «Розбили маслорадіатор», – відповів той. «Іду на вимушену». «У другій атаці було збито введеного Штіммермана, а на літаку Ервіна прострелили ліхтар і соти водорадіатора. Його Мессершмітт заволокло парою, наче паровоз. Відвернувши зі строю, Ервін попрямував на аеродром. «Ззаду їх не дістанеш», – передав Карл. «Виходьте вперед, набираючи висоту». Третю атаку на Петлякових провели збоку, спереду на курсах, що перетинались. Ця атака, виявилась, була найуспішніша. Два російських бомбардувальники, охоплені полум'ям, випали зі строю. Яскраво спалахнув парашутний купол, що розкрився надто близько від палаючого літака, і приречена людина каменем полетіла вниз. Інші льотчики, зробивши затяжку, розкрили параземлі. Новий загін Мессершміттів, що підійшов до місця повітряного бою, атакував Петлякових ззаду. Мабуть, П-2, які за свій рейд відбили кілька десятків атак винищувачів, залишилися без боєприпасів. І тут Мессершмітти посміливішали. Почали їх терзати по-справжньому. В щільному строю беззахисних Петлякових з'явились прогалини. Весь стрій зіщулився, зменшившись майже наполовину. На землі, наче віхи, що позначили маршрут руху групи, чадно диміли уламки. Несподівано, за командою ведучого, стрій радянських бомбардувальників розвалився способом вибух бомби. Одні літаки різко відвернули ліворуч і праворуч, інші пішли в зеніт або до землі. Ланка Карла кинулась за найближчим Петляковим, який стрімко шугнув угору. Карл уже зібрався атакувати його, набираючи висоту. Але радянський пілот, зробивши переворот на гірці, випустив гальмові щитки і перейшов у прямовисне піке. Розігнавшись на пікіруванні, Карл і його ведені проскочили вперед Петлякова і вийшли із зниження бойовим розворотом, на якийсь час втративши з поля зору російський літак, пілотований божевільним льотчиком, який виконував неймовірні для бомбардувальника еволюції. Коли Карл знову побачив Петлякова, той уже був далеко. Сховавши гальмові щитки, він мчав на схід із швидкістю не менш як 600 кілометрів. Помітивши спереду по курсу групу радянських винищувачів, Карл вивів своїх псів з бою. Зробивши посадку, льотчики загону дізнались про наслідки нальоту Петлякових. 27 юнкерсів, хейнкелів та фоки-вульфів перетворились на купи горілого металу. 23 порожні труни привезли на аеродром, щоб поховати полеглих за фюрера і Великий Рейх. І це не рахуючи Мессершміттів, збитих у повітряному бою. Зневага до ворога – це добре, але у певних дозах, казав Карл, розбираючи бойовий виліт. Приклад цього – сьогоднішній наліт росіян. Ніколи не сподівався на такі викрутаси від бомбардувальника, дивувався Руді Шмідт,
от якого Петляков вислизнув з-під носа, зробивши піввбочку. Наш Юнкерс на таких фігурах розвалився б. Тоді вони ще не знали, що Петляков-2 у первісному варіанті будувався як важкий винищувач і був розрахований на десятиразове перевантаження. Битва у великому закруті Дону досягла найвищого напруження. Ніколи дике поле за всю свою історію багато на кровопролиття не пам'ятало нічого подібного. Земля стрясалась, як у лихоманці, від важких вибухів і брязкоту сотень танкових гусениць. Із білястого виленілого неба, вимазаного чорними димами, струмувала густа азіатська спека. По горбах і балках розповзались випалені від вибухів снарядів та залпів російських катюш. Горіло все. Сухі бур'яни, некошені хліба і низький чагарник із застряглими у ньому кулями торішнього перекати поля. У деяких місцях язики полум'я, що аж гоготіло, змушували повертати назад танкові батальйони, що йшли в атаку. Повітряний флот Ріхтгофена працював з напруженням. Із кожних чотирьох літаків, які піднялися у сталінградське небо, три були німецькі. Без панування в повітрі Люфтваффе наступ наземних військ міг захлинутись. Росіяни бились на смерть, виконуючи наказ Сталіна ні кроку назад. Щоб захопити яку-будь безіменну висотку, треба було вбити всіх її оборонців. Поранені продовжували битись. Вихопити зброю з їхніх рук могла тільки смерть. «Давіть їх успіх», – повчав Келленберг. Росіяни повинні відчувати панічний жах, побачивши чорні хрести і собачі пащі, намальовані на наших мистершмітах. Сам тільки звук даймлербенців має паралізувати їхню здатність до опору. А для цього треба всіх підряд убивати. Убивати, патрони і снаряди додому привозити забороняю. Між Доном і Волгою досить усіляких цілей для ваших ерліконів. І гончі пси старались. 3-4 бойових виліти стали їхньою щоденною нормою. Нечисленну радянську винищувальну авіацію використовували в основному для супроводу штурмовиків і прикриття переправ через Дон. Тому, коли виліти обходились без зустрічей із повітряним противником, гончі пси безкарно літували над оборонними рубежами росіян і в їхніх найближчих тилах. Над залізничними перегонами і заводськими селищами вони літати не любили. Тут можна було напоротись на вогонь зенітних гармат бронепоїздів і батарей ППО Сталінграда. Для китка за Дон командування 6-ї польової армії почало зосереджувати частини 14-го танкового корпусу в районі хуторів Липологівський, Вінці, Осинівка. Танковий корпус не голка, а Донський степ не стіг, у якому він міг би загубитись. Не допомогли ні балки, порослі чагарником, ні закопування танків у землю, ні маскувальні сітки. Радянська розвідка швидко визначила місце, де було зосереджено ударне угруповання, що готувалось форсувати Дон. Перекинуті під Сталінград штурмові авіадивізії, озброєні літаками Іл-2, почали завдавати ударів по скупченню танків і мотопіхоти. В останніх числах липня для винищувальної ескадри «Хорст-Весель» настав божевільний час. Тепер, щоб прикрити район, де були зосереджені війська, мистершміттам довелося зависати в повітрі від світанку до заходу, відбивати нальоти ілів і П-2, вступати у бій з яками і лагами, що прикривали їх. Смерть пустувала в повітрі і на землі, людське життя тут було не варте пфеніга. На шляху атакуючих штурмовиків Іл-2 над Липологівським поставала суцільна запона з полум'я снарядів, що раз вибухали і осколків, які густо розліталися на всі біч. Вогонь по них вели з усіх видів зброї. Треба було мати нелюдську силу волі, щоб не зійти з палаючого бойового курсу, нашпигованого тисячами куль та рваних шматків сталі. Не всім штурмовикам вдавалося прорватися крізь стальну віхолу, але ті, хто зумів уникнути загибелі,
скидали на танки бомби, садили ракетними залпами і гарматно-кулеметними чергами по автомобілях і солдатах, які позабивалися у сховища. Щоб перешкодити атакам штурмовиків і пікірувальників П-2, на них за зенітною завісою чекали месершмітти. На проклятий Богом шматок степу, наче осіннє листя, падали літаки. Іноді смерть не могла примирити повержених на землю ворогів. Подекуди важкі ілівські площини з червоними зірками, що впали з неба, продовжували давити підм'яті уламки фюзеляжів зі свастиками на хвостових опереннях. Щоб скоротити пасивний час польоту, авіагрупу Келленберга перебазували на аеродром Євлампіївський, розташований поблизу зосередження до танкового корпусу. Нове місце сподобалось льотчикам. Польовий аеродром розмістився у неширокій долині, затиснутій між крейдяними кручами і прозорою річечкою Голубою. Річечка струмувала серед високих верб і густого чагарника, що підступав до самої води. Неподалік від аеродрому був хутір Євлампіївський, будівлі якого ледве прозиралися з-за дерев. Околиці аеродрому здавалися оазисом серед випаленого сонцем степу. Яскрава зелень садів вирізнялася особливо контрастно на тлі бурої землі, витоптаної чередами худоби, відігнаної на схід. Квартир'єр, лейтенант з аеродромного відділу ескадри, запропонував фон Ріттену розмістити льотчиків на хуторі. Карл поїхав з ними дивитись житло. Хутір, залишений мешканцями, здавався мертвим. Мабуть, пропагандистські листівки із зверненням отамана Краснова, що обіцяв райське життя за нового порядку, не досягли мети. Хутірські козаки поспішно відійшли із Червоною армією, забравши худобу і сільськогосподарські машини. З північного кінця хутора почулись автоматні черги. «Що це?» – насторожився Карл. «Не партизани?» «Ні», – засміявся лейтенант. «Це солдати з аеродромної охорони полюють на гусей, курей». Автомобіль зупинився біля квадратного будинку із черепичним дахом. «От ваша вілла, герр Гауптман», – сказав лейтенант, відчиняючи дверцята автомобіля. «Наші сапери перевірили її». Він показав на табличку з написом «Мін немає». Карл зійшов на ганок. Вхідні двері було зірвано із завісів. Він пройшов через сіни і опинився на кухні, майже половину якої займала піч. Нюх Карла почув запах занедбаного житла. «Сюди, герр Гауптман!» Лейтенант запобігливо відчинив двері у приміщення, що правило господар відомо за спальню. Карл поторгав за спинку скрипуче дерев'яне ліжко, на якому, судячи з його поважного віку, народилось і пішло із життя не одне козацьке покоління. «Клопів нема?» – суворо спитав він квартир'єра. «Зараз накажу зробити дезінфекцію», – клацнув підборами лейтенант. Карл оглянув приміщення. Погляд його ковзнув по газовій лампі, підвішеній до стелі, по розбитому вікну, крізь яке з обори, завалений гноєм, налетіли зграї лютих серпневих мух, по потьмянілій позолоті образів, що висіли у кутку спальні, з аскетичного лику, зображеного на старовинній іконі, на Карла суворо і судливо дивилися очі візантійського святого. А піднесена рука, здавалось, не благословляла, а показувала йому на двері. Карлові не захотілося жити у цьому незатишному домі, наповненому лютими мухами і іконами незнайомих святих. «Приготуйте для мене намети у гаю біля аеродрому», розпорядився він, і, штовхнувши ногою порожнє відро, що стояло біля входу, вийшов із хати. 8 серпня 14-й танковий корпус почав висуватися до Дону, маючи завдання сходу форсувати водну перешкоду. На той час в усій ескадрі «Хорст-Вессе» залишилося менш ніж половина льотного складу і півтора десятка справних месершміттів. Від постійного нервового напруження Карл фон Ріттен втратив апетит і став погано спати. Сни його постійно супроводжувались кошмарними видіннями, від яких він прокидався, обливаючись холодним потом. Утома не полишала його і після ночі. Характер Карла почав псуватись. Він став жовчний і роздратований.
Іноді він міг спалахнути через дрібницю. Після двох воїв, що провели з новими російськими винищувачами Ла-5, Карл почав втрачати упевненість у собі. «Слухай, Ервіне», – признався він якось, вкладаючись увечері на похідне ліжко. «Дідько його знає, що зі мною діється. Думав, не доживу сьогодні до вечора. В кожному польоті відчував, що поряд на сидінні прилаштувалась без носа. Вона тільки й чекала, щоб я припустився якоїсь помилки. Часом було просто моторошно». «Так неприємне сусідство», – поспівчував Ервін. «Що може бути гіршого, коли поруч прилаштується кістлява? Але це в тебе від перевтоми, та й всім нам пора відпочити». Здавалося б, пуста розмова, але як багато важить, коли поряд є людина, на чиє плече можна спертись в хвилину душевної слабкості. Невдовзі змученим псам дозволили відпочити. Їх підмінили льотчики свіжого авіазагону із групи армій «Центр». «Чую носом», – жваво коментував цю подію Руді Шмідт. «Скоро поїдемо до Фатерлянду на укомплектування». «Непогано б і у Францію», – підтримав розмову Ганс Хенске, згадавши свою крихітку Ніколь, з якою познайомився в госпіталі після невдалого стрибка з парашутом. Карл і Ервін, узявши рушник, пішли загорати на річку Голубу. Вони вибрали відлюдне місце за кущами біля тиховоддя і роздяглися догола. Пригрівшись, непомітно задрімали. Карл прокинувся від голосних вигуків солдатів, які купалися у річці. З усього видно було, що вони встигли прикластися до фляг із шнапсом. Один солдат, який сидів на березі, взяв губну гармошку і затерликав модний мотив «Лілі Марлен». Другий підсів поряд і, обхопивши коліна руками, став упівголоса наспівувати. «Під ліхтарем в маленькому будинку сиджу я ввечері і шукаю Вошу, котра так мучила мене весь день, і нічого не сказала про бліцкриг». «Заткни перку», – перервав співака хтось із приятелів. «Якщо котрийсь із нації почує нову Лілі Марлен, то тебе відразу запроторять на передову, а там розстріл гарантований». «Зрозумів, бароне, як заговорили солдати Люфтваффе?» – спитав Ервін, перевертаючись на спину. «Тварюки!» – пробурчав Карл. «Ліньки підводитись, а то б зараз відправив усіх під арешт». «Завіщо?» – здивувався Ервін. «Тоді й мене пора саджати за грати. Я теж розчарований бліцкригом, що тягнеться другий рік. Я вважав, що після Криму, Харкова, Воронежа і Північного Кавказу росіяни опиняться в нокауті і викинуть на ринг білий рушник. Та цього не сталося. У росіян вистачило сили і волі вийти з нокдауну. Час працює не на нас. Відчуваєш, що росіяни отямились від приголомшення. Ми третій тиждень тупцюємо біля Дону, втрачаючи техніку і людей. На сьогодні-завтра танки фон Віттергейма форсують Дон», – сказав Карл, прислухаючись до гулу моторів літаків, що дедалі наростав. «Схоже, росіяни», – вигукнув Ервін, підхоплюючись на ноги. П'ятірка полутора планів, у яких льотчики пізнали застарілі винищувачі І-153, на бриючому польоті виринула з-за дерев. Зробивши невелику гірку, вони випустили реактивні снаряди по стоянці літаків авіагрупи, що недавно прилетіла. Месершміти, для яких не встигли викопати капоніри, лишилися без укриття. Ракети влучили в них. Стоянки оповило димом. Поки І-153 набирали висоту для повторного заходу, зенітки відкрили шквальний вогонь. Крайній лівий введений І-153, напоровшись на снаряд, упав у кущі неподалік від того місця, де загорали Карл і Ервін. Обстрілявши літаки з кулеметів, чайки зникли за крейдяними кручами, що підступали до аеродрому. Навздогін їм кинулись злетівши месершмітти. «Ходімо, подивимось на Івана», – запропонував Ервін. Приятелі взули чоботи, щоб не поколоти ноги, і попрямували до місця катастрофи. «Ледве встиг відскочити», – розповідав один, показуючи на край свого рушника, що виглядав з-під фюзеляжу збитого літака. Кілька солдатів витягли із розбитої кабіни тіло російського пілота і кинули на траву. Карл і Ервін підійшли до нього. Хлопчаче скривавлене обличчя не було спотворене гримасою передсмертного жаху. Миттєва смерть застала його в розпал боротьби, і він, мабуть, навіть не встиг відчути болю.
Пілот був одягнутий у вигоріле майже до білого бавовняне обмундирування і кирзові чоботи з широкими халявами. Судячи із двох червоних трикутників на блакитних петлицях, він був сержантом. Фельдфебель, що підійшов, витягнув з нагрудних кишень загиблого документи. Червоноармійську книжку, комсомольський квиток, у якому лежала фотографія дівчини з великими очима, косами, кілька листів і потерту на згинах вирізку з армійської газети з портретом усміхненого сержанта на фоні квинта і капота літака І-153. В кишенях штанів був зім'ятий носовик і старенький гаманець з єдиною червоною купюрою вартістю 30 карбованців. Невелика спадщина, розчаровано вирік Фельдфебель, закінчивши обшук мертвого пілота. За ці гроші не купиш і глек молока. Зарийте його, наказав він солдатам. Ходімо звідси, запропонував Ервін. Мені стало шкода бідолаху. Нічого він у житті, мабуть, не встиг побачити хорошого. Скільки йому років? 19? Чи менше? Знайшов кого жаліти, пирхнув Карло. Он подивився на його роботу. Він показав у напрямі стоянки літаків, де пожежні машини поливали із бронзбойтів кістяки згорілих літаків, оповитих димом. Вони вернулись до місця, де лежала їхня одежа. Карл задумливо шкрябав лозинкою землю. «Ти знаєш, Ервіне, не можу зрозуміти, що примусило росіян забратись сюди на своїх тихохідних кавомовках. Адже вдень це рівнозначно самогубству. Їх уже, напевно, з'їли, піднявшись у повітря месершмітти. Заради чого вони прилетіли майже на вірну смерть? Заради грошей, слави, чинів? Ні, відповів Ервін, тільки не гроші привели їх на наш аеродром. Ти бачив порожній гаманець цього хлопця і його нужденне вбрання? Росіяни не балують своїх пілотів ні відпустками, ні шоколадом, проте вони б'ються, мов одержимі. Думаю, що їх сюди привела в першу чергу любов до свого фатерлянду. Ти не помітив, що це благородне почуття, притаманне росіянам, у значно більшій мірі, ніж чистокровним арійцям? Не знаю, чи стали б ми з тобою так воювати, якби нам платили жалюгідні пфеніги, або скасували винагороду за кожен збитий ворожий літак. Надії гончих псів на те, що вони незабаром відбудуть на переформування, не судилося здійснитись. Тут, під Сталінградом, вони були набагато потрібніші, ніж у тилу. Питання про доукомплектування ескадри Хорст-Вессель цього разу було вирішено не зовсім звичайним способом, без виводу ескадри в тил. Льотчики з берлінської ППО перегнали їм 60 месершмітів 109, яких прозвали «Густавами». Як тільки літаки зарулили на стоянки, прилетіли транспортні Ю-52. З них вивантажились півсотні горлатих ерзац-пілотів. Це було поповнення, прислане з Рейху. Молодики були виховані на войовничих традиціях Гітлера-Югенду, але нахабства і північої задирикуватості у них було набагато більше, ніж льотного досвіду. З'ясувалось, що перш ніж летіти у бій із поповненням, треба було з ним серйозно попрацювати. Поки старики з ескадри Хорст-Вессель, які залишилися у строю, муштрували молодь у районі аеродрому, Асам із берлінської ППО люб'язно дозволили зробити по кілька бойових вилітів. Навіть в умовах панування німецької авіації безжальне сталінградське небо помщалось за найменшу необачність. Внаслідок стажування на Східному фронті берлінська ППО не долічились десятки захисників, склали крила в межиріччі Дону і Волги. Краще зробити 10 вилітів у небі Фатерлянду, ніж один над Сталінградом, відверто признався фон Ріттену, льотчик, кавалер Рицарського Христа, який збив над Німеччиною 20 стірлінгів і ланкастерів. Розділ 13. Несподівана стійкість радянських військ під Сталінградом, яка зірвала всі строки наступу 6-ї армії Паулюса, змусили Верховне командування Вермахту зробити корективи у своїх планах. Щоб прискорити падіння міста, з півдня було повернуто 4-ту танкову армію, націлену на Кавказ. Генерал Гуд наступав тепер уздовж залізниці Тихорецьк-Сталінград. Починаючи від Котельниково, головну ударну силу Гота, 48-й танковий корпус, почали систематично атакувати штурмовики Іл-2. Щоб прикрити його з повітря, авіагрупу Келленберга спішно перебазували на аеродром Аксай, тільки на захоплений румунськими військами. Там Келленберга уже чекав Фізлершторх, надісланий командиром 48-го танкового корпусу.
Командирові авіагрупи наказали керувати винищувальним прикриттям з КП-танкістів. Залишивши за себе Карла фон Ріттена, Келленберг сів у простору кабіну зв'язкового літака. Майже без розбігу Фізлершторг злетів у небо і, притискаючись до складу рельєфу, поторохтів на північний схід. Ще не встигли заправити месершміти, а від Келленберга надійшла радіограма, що вимагала негайного виліту всієї авіагрупи. Російські штурмовики безкарно бомблять танки, що наступають на Абганерово. «Треба провчити на хаб», – передав він. Карл уперше увів у бій всю авіагрупу. Він пишався виявленим довір'ям і палав бажанням виконати бойове завдання якнайкраще. 25 МЄ-109 летіли трьома групами. Ударно вів Ервін Штімерман. Карл, очолюючи загальне керівництво, летів у групі прикриття. Вище обох груп виблискувала у променях сонця ланка прикриття верхньої півсфери. Це був класичний стрій небесна постіль, що виправдав себе у багатьох сутичках. Вийшовши на тонку нитку залізничної колії, що простягнулась по сіро-бурому степу, небесна постіль узяла курс на Абганерово. Незабаром земля внизу зарябіла маленькими прямокутничками, за якими волоклися смуги куряви. Це підходили до Абганерова танки Гота. Придивившись, можна було помітити смуги куряви, які тягнулись не за всіма машинами. Подекуди танки завмерли нерухомо, а над деякими здіймалися угору димки. Біля передніх танків танцювали спалахи вибухів і піднімались темні смерчі, застилали усе навколо курною імлою. «Увага!» – прозвучав у навушниках шоломофонів знайомий голос Келленберга. «До переднього краю підходить загін ворожих штурмовиків, яких прикривають винищувачі. Атакуйте їх!» «Єсть!» – відповів Карл, помітивши ескадрилью Ільюшиних, супроводжувану десяткою Як-1. «Ервіне, атакую Чорну Смерть, а я займусь винищувачами». Примітка. Чорна Смерть – так називали німецькі солдати штурмовик Іл-2. Іли, ігноруючи присутність могутньої групи месершмітів, почали строїти маневр для атаки танків. Три пари яків залишилися із штурмовиками, а четвірка пішла вгору, загубившись у променях сонця. «Ну, цих нам усього на один зуб», – вирішив Карл, оглядаючи передню півсферу. «Чи немає ще російських винищувачів?» Двоє яків, що майже прямовисно звалилися із боку сонця, вони виявили, що Фішер, правий ведений із четвірки фон Ріттена, упав униз, охоплений полум'ям. Червононосі яки вийшли з атаки вгору крутими бойовими розворотами. Фюзеляж ведучого був поцяткований багатьма червоними зірочками. Карл, потягнувши за ними, помітив, що до місця бою підходить друга пара винищувачів Як-1. «Руді, бачиш росіян ліворуч?» «Бачу, працюй». Карл відвернув свою увагу на кілька секунд, але, як виявилось, цього було досить, щоб двоє зоряних дияволів, що збили Лео Фішера, щезли з очей. У небі зав'язався бій, який став ще запекліший, коли підійшла група пікірувальників Ю-87, що мала знищити радянську артилерію. Через хвилину Карл знову виявив багатозоряний як. Він виходив з атаки на ведучого Ю-87. Звільнившись від бомб, атакований Юнкерс пішов на вимушену посадку в розташуванні росіян. Руді не вдалося зв'язати боєм усіх винищувачів противника. Два яки прорвались до юнкерсів і почали поливати їх вогнем. Поспішно скинувши бомби, штуки розгорнулись на захід. Льотчик багатозоряного яка, побачивши, що пара Ервіна атакує ланку Іл-2, яка виходить із бою, енергійним переворотом зайшов у хвіст його новому веденому Максу Бауеру. Атакуючи штурмовик, закутий у броню, той всю увагу зосередив на прицілюванні. Траси Бауера почали вибивати тріски з фюзеляжу Іла, але тут коротка черга багатозоряного яка розтрощила зсувну частину ліхтаря кабіни МЄ-109. Карл, намагаючись припинити атаку російського винищувача, встиг випустити чергу тільки в літак його напарника.
Російський диявол був всюди сущий і, здавалося, заворожений від культа снарядів. Те, що він творив у повітрі, було якоюсь цирковою акробатикою під блакитним куполом небозводу. Якби непримітний червоний кок гвинта і безліч зірок на фюзеляжі, можна було подумати, що таких яків тут декілька. Переслідуючи російського аса, Карл побачив, що, зайшовши в атаку на літак напарника Хенске, багатозоряний не став стріляти. Мабуть, патронні ящики його були порожні. «Гансе», – гаркнув Карл, – «червононосий без снарядів. Давай, ну, візьмемо його живцем. Це, видно, непростий птах. Єсть?» – відгукнувся той, різко збавляючи газ. Як один, проскочивши вперед, опинився затиснутим між літаками Хенске і його напарника. Через хвилину до них приспів Руді Шмідт зі своїм веденим. Тепер вони щільно зблокували як один з 20 зірками, намальованими на фюзеляжі. І той міг летіти тільки туди, куди його спрямували месершміти. Наче пастухи вони гнали його, підстьобуючи батогами кулеметних трас. «Заводимо на посадку», – передав Ганс. Це були його останні слова. Як один різким маневром ринувся на літак Хенске. Машини, зіткнувшись, упали вниз. З уламків двох розбитих літаків вивалився лише один парашутист. Квадратна форма російського парашута свідчила, що це опускається вцілілий щасливчик, який збив в одному бою 4 літаки. «Бідолашний Ганс», – подумав Карл, – «що я напишу сьогодні твоїй матері?» Він спробував спікірувати на купол і погасити його чергою, але біля парашутиста, замкнувши коло, стала четвірка яків. Здавалось, кожен російський льотчик готовий був заслонити парашутиста своїм літаком. Через 15 хвилин повітряного бою пального залишилося в обріз, і Карл подав сигнал авіагрупі вийти з бою і зібратись. На розборі повітряного бою, який Келленберг спостерігав у деталях, перепало всім. Щоправда, дотримуючись субординації, командирів загонів він облаяв окремо від решти льотчиків. «Мети, панове, ви не досягли. Танали втрат від штурмовиків, а рахунок за такої чисельної переваги наших винищувачів, як виявилось, 8 на 5 на користь росіян. Причому 4 літаки Люфтваффе збив один російський ас». Келленберг замовк на кілька секунд і сказав вже іншим тоном: «Якби хтось із вас зумів таке звершити, я б відразу облишив усі справи і сів писати подання на рицарський хрест». Трохи згодом гончі пси узнали прізвище льотчика, який пілотував багатозоряний як. Російська листівка закликала усіх захисників Сталінграда битись із ворогом так, як б'ється герой Радянського Союзу, старший лейтенант Михайло Баранов. Напередодні липня 42-го року полум'я Сталінградської битви запалало на повну силу. Обидві сторони, що протистояли одна одній, вводили в дію все нові і нові резерви. Розуміючи всю складність і небезпечність обстановки, що створилась на Сталінградському напрямку, радянське Верховне командування направляло сюди все, що можна було взяти з резерву чи з інших фронтів, де зберігалося оперативне затишшя. Панування німецько-фашистської авіації знижувало стійкість наземних військ в обороні, утруднювало маневр, а також підвіз до лінії фронту підкріплень, бойової техніки, боєприпасів. Тактика ворога була проста і шаблонна. На напрямку, де планувався прорив радянської оборони, по вузькій ділянці фронту протягом кількох годин завдавали масований удар десятки німецьких пікірувальників, які буквально переорювали землю, знищуючи все живе, а потім сюди націлювали удар німецькі танки і мотопіхота. Цей шаблон, масоване застосування авіації танків у напрямку головного удару, довго виправдовував себе до самого Сталінграда. Бо радянське командування поки що не могло протиставити ні могутніх винищувальних заслонів у повітрі, ні міцних танкових кулаків на землі. На швидкоруч сформовані радянські 1-ша і 4-та танкові армії, не встигнувши укомплектуватись до штату, було введено у бій проти німецьких танків і мотопіхоти, що прорвалися до берегів Дону. У серпні із Калінінського фронту і зі складу ППО Москви під Сталінград було перекинуто чимало авіачастин.
тому числі авіаполк майора Лобанова. 4 місяці, протягом яких Андрій Рогачов і його льотчики, базуючись у Підмосков'ї, прикривали столицю від нальотів ворожої авіації, відіграли велику роль у відпрацюванні бойової згуртованості ланок і ескадрилей. Умови, коли противник не виявляв особливої активності, створювали ідеальні можливості для навчання і натаскування необстріляної молоді. На бойовому рахунку полку Лобанова в серпні 42-го уже налічувалось 7 знищених бомбардувальників «Хейнкель-111» і «Юнкерс-88». Ніщо не зміцнює так моральний дух, як переможний бій з ворогом. Тут уже не теоретично, а на власному досвіді льотчики відчули вогневу міць бортової зброї свого винищувача як один, перевірили у ділі свою сміливість і бойову майстерність. Перемігши у бою сильного і досвідченого ворога, що набив руку у повітряному розбої над країнами Європи, льотчики здобули тверду впевненість у тому, що вони зможуть і повинні бити фашистських асів смертним боєм. Відлітаючи під Сталінград, льотчики знали, що там їм буде дуже важко. Повітряний флот Ріхтгофена подавляв своєю чисельною перевагою. Але тепер, освоївши новий винищувач Як-1, вони вірили в свої сили, і бойовий дух їх був високий. Андрієві Рогачову не доводилося раніше бувати в Сталінграді. Але йому відразу сподобалось це місто, побачене з висоти пташиного польоту. Сталінград привільно розкинув уздовж могутньої Волги корпуси заводів і житлові масиви, обрамлені зеленню скверів. Яскраве сонце і небесна блакить відбивались у широкому розливі великої російської ріки, по якій лебедями пливли білі пароплави і діловито снували темні, мов жуки, буксири. Біля причалів розвантажували баржі з кавунами, а на світлих піщаних пляжах, наче війна їх не обходила. Темніли смагляві тіла тих, хто купався у річці. Фронт був уже недалеко, за Доном, за якусь 100 кілометрів. Але Сталінград, котрого ще не торкнувся жаркий подих боїв, був спокійний і діловитий. Диміли численні труби заводів. Місто кувало фронту зброю, танки, каски, бронекорпуси для штурмовиків Іл-2, артилерійські системи та іншу військову продукцію, понад 100 найменувань. Авіаполк приземлився на аеродромі Гумрак, і наступного дня, ледве встигнувши ознайомитись із районом польотів, пілоти приступили до бойової роботи, спеціалізуючись на супроводі штурмових і бомбардувальних груп, які завдавали ударів по ворожих танках і мих військах, що вийшли до Дону на північ від міста Калача. 23 серпня сонце палило з самого ранку, обіцяючи недільний день перетворити у гнітюче пекло. 3-й місяць на місто не падало жодної краплі дощу. Висохла від спеки земля, розтріскалась, трава вигоріла, і з дерев раніше, ніж звичайно, почало впадати сухе скручене листя. Втім, корінних сталінградців це не дивувало. Вони звикли до 40 градусів жари літом і до 40 градусів морозу зимою. Континентальна Азія була зовсім недалеко. За Волгою починалися сухі степи Казахстану, а трохи далі на південний схід – піски Кизилкуму. Від спеки рятувала Волга. Зранку люди потягнулись на пляжі Красної Слободи, Бакалди і Турбази. Одне слово, все йшло своїм звичаєм, і дивувало тільки одне – цілковита відсутність у небі німецької авіації. «Щось затівають фашисти», – сказав своїм льотчикам Рогачов, подивившись у пустинне безхмарне небо. «Мабуть, учора шнапсу перебрали», – пожартував хтось із пілотів. «І сьогодні відмокають». Якби не відгомін артилерійської стрільби, що долинав з боку плацдарму, захопленого німцями біля Пісковатки, можна було подумати, що у війни від натуги лопнула станова жила, і вона
затихла, конаючи, жалюгідна і принишкла. Проте це тільки здавалося. Насправді 14-й німецький танковий корпус, що переправився на плацдарм, готувався до китка на північну околицю Сталінграда. А на аеродромах базування німецької авіації посилено готувалися завдати жорстокого терористичного удару по непокірному місту. Вступили у силу, набираючи плоті страшні слова наказу, викладені у директиві ОКВ номер 41 від 5.4.42 року, позначені грифом «Цілком секретно» тільки для командування. У будь-якому випадку треба спробувати досягти Сталінграда або принаймні піддати його дії важкої зброї, для того, щоб він втратив своє значення як центр воєнної промисловості і вузол комунікацій. Близько обіду бій загуркотів на підступах до Гумрак. І по команді СКП 8-ї повітряної армії полк майора Лобанова було спішно перебазовано за Волгу на аеродром, розташований поблизу колгоспу «Боротьба з посухою». Після приземлення Рогачов почув команду по рації. «Рули праворуч. Бачиш, там тобі прапорцем махають. Бачу», – відповів Андрій, не звернувши уваги на тикання керівника. Він устиг звикнути до тієї фронтової безпосередності, з якою навіть незнайомі літуни звертались один до одного. Обпалені вогнем жарких боїв, продуті свинцевими вітрами, пілоти, що постійно ризикували життям, мало зважали на тонкощі етикету. На «ви» зверталися, як правило, до командирів полків та ескадрилії. Бо всі інші командири в полку, що обіймали нижчі посади, були такі ж хлопчики-однолітки, із якими їли з одного котелка, спали на одному оберемку сіна. Підрулюючи до указаного місця, виділеного для стоянки літаків полку, Андрій звернув увагу на два десятки машин незвичного вигляду. Придивившись пильніше до незнайомого літака, він пізнав у ньому заморського гостя, американський винищувач П-40 «Каті Хаук». Розмірами він був трохи більший за наш Як-1, але масляні два водяних радіатори, встановлені в загальному тунелі під двигуном, надавали йому з боку вигляду пуголовка. Якось не вірилось, що цей тупоносий, мов бульдог американець, зможе розвинути пристойну швидкість. Андрієві та й іншим льотчикам було цікаво поглянути на іноземну техніку, що відрізнялась від нашої не тільки компонуванням і розташуванням агрегатів, але й матеріалом виготовлення. Наші літаки мали планери з дельта-деревини, а «Каті Хаук» мав конструкцію суцільно-металеву. Однак піти на сусідню стоянку літаків цього разу не пощастило. Треба було терміново готуватись до бойового виліту. Через 4 години після полудня почалось справжнє пекло, яке ніколи нікому з льотчиків навіть не снилось. Юнкерси, Хейнкелі і Мессершміти висіли на всіх висотах від 8 до 1500 метрів. Цілей було стільки, що рябіло в очах, і ця рябизна багаторазово посилювалась від димів вибухів зенітних снарядів, які затьмарили небо, і від смуг кіптєву і чаду, залишених збитими літаками. Рогачов сходу атакував своєю шісткою винищувачів ближню групу Ю-87, яка у правому пелингу заходила на бомбардування тракторного заводу. Зменшивши швидкість, щоб не проскочити лаптів, примітка лаптями або лаптьожниками радянські льотчики називали Ю-87 за шасі, закриті оптічниками, взуті в лапті, що не ховались під час польоту, Андрій обрав собі ціль. Це був Юнкерс ведучого групи, на капоті якого білими літерами було написано «Дон Педро». За обов'язковим правилом перед атакою оглянувся назад, щоб переконатись, чи немає позаду групи Мессершмітів. Через це упустив момент. Дон Педро, перевернувшись через крило, понісся вниз у прямовисному пікіруванні. Не гаючи часу, Андрій прицілився у другого Юнкерса і дав чергу з усіх вогневих точок. Некерований Юнкерс увійшов у перевернутий штопор, замелькавши чорними хрестами на жовтих закінцівках площин.
Розігнавши групу юнкерсів і збивши три машини, Рогачов помчав до великої групи хейнкелів, чиї темні туші зависли над корпусами заводських цехів. Що могла зробити шістка ядів, якщо слідом за цією групою з 24 хейнкелів підходила армада юнкерсів, яка налічувала півсотні літаків? У повітря було піднято усі справні винищувачі 8-ї повітряної армії, але вони загубилися серед сотень камуфльованих потвор, що сіяли смерть на голови сталінградців. Жарке полум'я і чорний дим здійнялись над житловими кварталами міста та його промисловими підприємствами. Ціллю бомбового удару дев'ятки П-2 було скупчення ворожих танків і мотопіхоти на лівому березі Дону. Вісім каяк-1 капітана Рогачова мала прикривати бомбардувальників. Над Волгою групи зустрілись і взяли курс на ціль. Біля лінії фронту по літаках ударили герлікони, що заплювали все небо димками вибухів, а потім з правого берега Дону відкрили вогонь зенітні установки. Стальні бризки осколків барабанили по площинах і фюзеляжах, але петлякови продовжували летіти, виходячи на бойовий курс. І тут зенітний вогонь почав стихати. Рогачов здогадався, підходять винищувачі противника. Не минулої хвилини, як він побачив спереду не менше двох десятків месершмітів, що летіли на переріз з-за Дону. Бомбардувальники не звернули з бойового курсу, йшли як на параді. Звідкилясь зверху на першу групу месерів упала четвірка яків. Рогачов зі своїми веденими атакував на зустрічних курсах другу більш численну групу. Схрестились випущені один в одного траси. Один месершміт шугнув угору і, спалахнувши полум'ям, розлетівся на шматки. Рогачов, відвернувши убік, потягнув на косу петлю. Мимо на величезній швидкості промчала п'ятірка МЄ-109, капоти яких були розмальовані собачими мордами. Повернувши машину на зворотний курс, Рогачов побачив, що група месерів, яких вони атакували, знову йшла у лобову, а друга група із 8 МЄ-109 атакувала петлякових. Але і в цю критичну мить бомбардувальники не звернули з бойового курсу, скидали бомби точно по цілях. Стрільці вели густий вогонь по фашистських винищувачах. Вислизнувши переворотом з-під атаки п'ятірки М-109, як і групи Рогачова, відкрили вогонь по двох густавах, що переслідували бомбардувальників, і тут же й самі були атаковані. Один як задимів, і льотчик викинувся з парашутом, помітивши, що до плацдарму під прикриттям ЛАГ-3 підходить група штурмовиків, і У-2 месери облишили пікірувальників і кинулись до нової цілі. Радянських льотчиків, які намовчалися за роки польотів на нерадіофікованих Р-5 «Чайках» та І-16, наче прорвало. В Андрієвих навушниках лунав то один, то другий голос, ось і тепер чийсь нахабний хриплуватий тенрок просив: «Колю, клей дурника, крути слабше, мов би не бачиш худого». Примітка: худий, месершмітт 109. «Не можу слабше, він мені зараз на хвіст сяде», – скаржився інший голос. «Держи фасон, Колю, ще трохи і я його зроблю». «На живця ловлять», – подумав Рогачов. «Де вони собі такого дурного фашиста відшукали? Отже, тут у фріців не всі удити і зелені серця». Примітка: удит і зелене серце – назва німецьких винищувальних ескадр, укомплектованих льотчиками-гасами. «Ну да, синько!» – лунає захоплена похвала Колі. «З худого тільки бризки полетіли, як учили!» – з удаваною скромністю відповідає нахабний тенорок, але в голосі його торжество. Ще пак, звалили 109-го. Цей діалог заглушить тривожні голоси інших льотчиків. «Васю, ліворуч, вище, 8 месерів. Бачу, Мишо, бачу, дивись, у тебе позаду ще пара». А далі нерозбірливе. Мабуть, обважнілі від перевантажень ларингофони, підтягуючи резинки, відхиляються від шиї льотчиків, які кидаються в бій, і перестають відтворювати звукові коливання голосових зв'язок. Іноді зв'язок відновлювався, і тоді в ефірі гримотіли пронебійно запалювані слівця. Навіть звичний до них Рогачов бурчав: «Ну, шмагати б за таке,
Та він знає, що лихослова ременем не злякаєш, адже він зараз у кабіні віч-навіч із самою смертю. І крім того, Андрій розуміє, що інколи в бою тільки міцним словом і можна зняти навантаження із натягнутих до краю нервів. Там відбувається бій не на життя, а на смерть, а росіяни битись мовчки не вміють. Прислухаючись до радіообміну, Рогачов зрозумів, що винищувачі підняті із сусідніх полків, зв'язані боєм із винищувальним заслоном, який фашисти вислали у район цілі за кілька хвилин до підходу своїх бомбардувальників. Він уважно оглядівся і попереду вище важкої димної хмари, що стояла над містом, побачив десятка-два літаків, які енергійно маневрували, спалахи траси, декілька парашутних куполів, завислих між небом і землею. Рогачову ні в якому разі не слід було зачіпатися із МСМ. Перед його групою інше завдання – відбити удар ворожих бомбардувальників. І хоча долало велике бажання допомогти своїм хлопцям, такий хід подій був би на руку фашистам. Ув'яжись він у бій, і Хейнкелі відбомбляться без перешкод. Зараз, коли фронт вогненним валом підкотився під самі стіни міста, не доводиться розраховувати на те, що буде завчасно оповіщено про наближення ворожих бомбардувальників. Пости повітряного спостереження і радіолокаційні установки «Пігматит», що діяли в системі ППО міста, передислоковані за Волгу і попереджають про наліт на тилові об'єкти фронту. Тепер основним засобом виявлення противника став самостійний пошук. Он як крутять шиями його введені. Іноді їм допомагали підказуванням по радіо авіаційні представники, що перебували у військах, але їх було мало. Тактика радіонаведення тільки зароджувалась. Рогачов побачив юнкерси невдовзі після того, як червонозоряні яки перетнули лінію фронту. Бомбардувальники летіли на висоті 6 тисяч метрів. Їхні масивні туші здавалися чорними на тлі високошаруватої хмарності. Над дев'ятками бомбардувальників, вишикуваних у колону загонів, наче комарня, вились месершмітти. Юнкерсів близько 30, месершмітів близько 2. Прикинув Андрій. Здавалося, армада, що наближалася зі мною, роздавить. Як? В одну мить. «Мамо, що зараз буде?» Спробував пожартувати хтось із ведених льотчиків. Але Рогачов різко обірвав його і запросив у КП підкріплення. Втім, підкріплення – це слово мало підходило до тієї ситуації, в якій вони опинились. 8 проти 5 десятків фашистів. Навіть якби комдив підняв зараз у повітря всю свою дивізію, у нього не знайшлося б і половини винищувачів, необхідних для рішучого протиборства цьому повітряному угрупованню ворога. «Атакуємо згори», – передав Рогачов і відвернув у бік, щоб набрати висоту. В нього вже визрів план атаки – завдати соколиного удару з зеніту. Набравши перевищення 1000 метрів над бойовим порядком юнкерсів, Рогачов за старою звичкою похитав крилами і передав по радіо «Атака!». Їм повезло. Два фактори стали в пригоді – несподіваність атаки з боку сонця і деяка перевага в швидкості яка перед МЄ-109 на великій висоті. Круто пікіруючи на швидкості майже 600 кілометрів, вісімка Андрія Рогачова промчалась перед самим носом вошалілих від такої зухвалості німецьких асів і стрімко атакувала хвіст колони юнкерсів. Вогонь відкрили з великої дистанції, що зменшувало ймовірність влучання. Але інакше було неможливо. Секунди прогаяння могли коштувати комусь життя. Месершмітти теж ловили момент, щоб зайти радянським винищувачам у хвіст і відкрити вогонь. Отягнувшись, аси на розмальованих собачими мордами літаках носились тут і там, то вислизаючись під атак, то атакуючи самі. Андрій ледве встигав ловити у приціл вищирені пащі. Давши залпу у чергу, він різко ухилявся від зіткнення. А втучав сумніву не було, низки трас обривались у фюзеляжах чи у моторах, але які остаточні наслідки атаки він бачити не міг. Часу не вистачало, щоб навіть озирнутись на ведених, подивитись, чи всі на своїх місцях. Нарешті він дотягнувся і до флагмана бомбардувальників. Як йому хотілося задити цього обербандита, що вів групу юнкерсів. Та, на жаль, востаннє натиснув на гашетку, але пролунав поодинокий постріл. Боєкомплект закінчився, і, напевне, не тільки в нього. «Виходимо з бою», – передав він і оглянувся. Із 7 ведених він налічив тільки 6.
Кого ж збили, подумав він, і перевів погляд на месери. Вони продовжували коптіти на форсажах позаду, на відстані не менше кілометра. Відірвемось. Андрій ще раз задоволено. Стількох літаків фашисти не дорахуються. І водночас з гіркотою скінчилися снаряди. Подивився на поріділий розметений стрій юнкерсів. Славно попрацювали хлопці в думці, подякував він підлеглим. Тепер справа за зенітною артилерією. Тільки не він подумав про це, як зенітники відкрили вогонь. «Підтягнись ближче, зімкнись», – передав Андрій, і щоб відірватись від худих, пірнув у чорну хмару диму, яку західний вітер розтягнув від Мамаєвого кургану за річку Ахтугу. Розділ 14. У вересні Карл фон Ріттен майже щодня з напарником навідувався на заволоцькі аеродроми, підстерігаючи літаки, що поверталися із завдання. Він навчився збивати їх на посадці. Коли безпомічний, наїжений випущеними шасі і щитками, літак наближався до землі на дуже малій швидкості. Раптовий піке з боку сонця або з-за купчастої хмари, коротка черга з усіх вогневих точок і стрімка втеча на свою територію. Оглядаючись, Карл бачив стовп диму на межі аеродрому. А якщо його пару виявляли російські винищувачі, він зникав, не приймаючи бою. Раптовість була його зброєю і його щитом, який допомагав уціліти у дикій вакханалії смерті, що панувала навколо нього. Німецький наступ видихнувся, коли деяким дивізіям вдалося прорватися до Волги, а іншим залишилося до неї пройти лічені метри. В центрі Сталінграда позиції росіян, які закріпилися на березі, прострілювались з усіх видів легкої зброї. На ділянку прибережної землі густо сипались снаряди і міни, падали бомби і вгризались траси кулеметних черг, а радянські солдати продовжували битись за кожен зруйнований будинок, за кожну воронку у вивернутій на виворіт землі. Щоночі з-за Волги прибували маршові роти, щоб поповнити поріділі ряди захисників міста. За дві вересневі ночі, підсвічені вибухами і полум'ям пожеж, росіянам вдалося під жорстоким вогнем перекинути на буксирах та бронекатерах цілу гвардійську дивізію на правий берег Волги. Війська, що висадились у Сталінграді, сходу вступали у бій, потіснивши німецькі частини у районі вокзалу. А за Волгою будувались ґрунтові аеродроми. Карл налічував їх понад 40. Що буде, коли на них сядуть свіжі авіаційні полки, перекинуті під Сталінград? Вже й тепер у вересні панування Люфтваффе в повітрі ставало дедалі примарнішим. Про те, що чекає німців у місті, яке вони зруйнували, як Карфаген, думати не хотілося. Занадто паскудно ставало від перспектив, які виникали в думках Карла. Зовсім небагато часу відділяло його від тих днів, коли здавалося, що от-от блискуча перемога завершить кампанію війни в Росії. Та за цей час життя дало йому кілька серйозних уроків, змусивши очима подивитись на майбутнє. Замовкли в липні російські солов'ї, а про індійських павичів тепер у вересні він уже не думав. Дедалі менше вірилось навіть у те, що зможе вибратись живим із велетенської м'ясорубки, що горкотіла біля берегів Волги. Повернувшись із чергового польоту, Карл побачив вибухи бомб на стоянці літаків сусіднього загону. Він зиркнув угору. На великій висоті, оточена димками розривів зенітних снарядів, пливла ланка петлікових. Пальне у пари фон Ріттена кінчалось, та вони і не змогли б піднятися на висоту росіян без кисневих масок, які давно перестали брати у політ як непотрібні атрибути, що захаращували тісні кабіни. Всі бої німецькі винищувачі вели нижче 3000 метрів. Вище уникали, бо там месершмітти поступалися перед яками у маневруванні. Після приземлення побачили наслідки візиту петлякових. Згоріли 2 месершмітти цілком, 5 машин потребували ремонту. Були і жертви серед особового складу. Загинули льотчик і 3 авіаспеціалісти. Похорон Келленберг організував наприкінці льотного дня. В могили разом із трунами
опустили запечатані пляшки з-під шампанського з короткими відомостями про небіжчиків. Їх не хотіли пускати по хвилях часу безіменними в надії, що після перемоги останки загиблих перенесуть у Фатерленд. Прогримів салют, і живі розійшлися на відпочинок, щоб набратись сил перед завтрашніми боями. Кожен у душі сподівався, що Всевишній убереже його від долі камерадів, заритих у висушену, потріскану сталінградську землю. 20 вересня Карл повернувся на аеродром, як завжди, відкрутивши на бриючому польоті висхідну бочку, сповістив про чергову повітряну перемогу. Зарулюючи, побачив біля свого капоніра майже всіх льотчиків загону, що трапилось, стривожено подумав він. Швидко виплигнувши із кабіни, приготувався почути неприємність, але по змовницькому обличчю Ервіна і усмішках пілотів зрозумів, що тут щось інше. Льотчики, що стояли стіною, розступились, і Карл побачив поставлену вертикально бензинову бочку, накриту чистою серветкою, на якій стояли букет айстер і дві пляшки французького шампанського, що виблискували фольгою. «Боже мій!» – здогадався Карл, і, потискаючи руки всім, хто його поздоровляв, промовив. «Зовсім забув, що мені сьогодні виповнилось 26. Келленберг звільнив наш загін від польотів», – переказав йому Ервін приємну звістку. «Подати сюди келихи?» – розпорядився Карл. Келихів на аеродромі не знайшлося, шампанське розлили в алюмінієві солдатські кухлі. Шипучий напій відтворив у пам'яті чудові переможні дні літа 40-го. Від веселої балаканини льотчиків відвернула раптова поява автомобіля командира авіагрупи. «Увага!» – попередив Карл, і побачивши, що з машини вийшов генерал Ріхтгофен, якого супроводжував Келленберг, гаркнув «Струнко!» «Вишикуйте загін!» – наказав Келленберг Ервінові Штіммерману. «А ви, фон Ріттен, підійдіть сюди. Я спеціально залетів на ваш аеродром», – сказав Ріхтгофен. «За бойові заслуги перед Рейхом і німецьким народом фюрер нагородив гауптмана барона фон Ріттена рицарським хрестом. Мені особливо приємно вручити нагороду у день його народження». Ріхтгофен залізав на шиї Карла чорно-біло-червону стрічку, на якій висів хрест за розміром трохи більший від залізного. «Бажаю фон Ріттен прикрасити його золотим дубовим листям», – побажав генерал-полковник, потискаючи йому руку. Цей чудово розпочатий день Карл і Ервін закінчили в офіцерському казино, обладнаному в колишній школі. А назавтра знову почалася пекельна робота в димному, густо насиченому смертю небі Сталінграда. Через тиждень месершміт Карла напоровся на віяло осколків від вибуху зенітного снаряда. Поранений у ногу і в плече, стікаючи кров'ю, він збагнув, що єдиний шанс на порятунок його чекає на найближчому аеродромі. Тільки там йому могли надати медичну допомогу. Викинутись із парашутом означало зійти кров'ю, поки його підберуть санітари. Всяк так, на останніх спалахах свідомості він приземлив свій продірявлений месершмітт. Уже під час пробігу його огорнула сіра пелена байдужості і понесла у незбагненний хисткий без кінця краю темний вир. Опритомнів Карл у госпіталі після того, як його дозаправили 2 літрами чужої крові. Тут, у тихій палаті, він усвідомив, який висотений і стомлений від пережитого. Виявилось, що від війни у великих дозах могло занудити будь-якого нібелунга. Перший лист, що він надіслав з госпіталю, починався словами Люба Луїзо. Відповідь він чекав з таким нетерпінням, немов від неї залежала його доля, і коли нарешті він діждався її, то зрадів більше, ніж новині, яку повідомив Келленберг, що провідав його в госпіталі. Карлові присвоїли звання майора. Рани його, як виявилось, не були небезпечні для життя, але велика втрата крові і нервове виснаження потребували тривалого лікування. Карл із сумом признався сам собі, що задоволений тим, що трапилось, і не дуже квапиться залишати стіни госпіталю. Тут він мав головне, що почав цінувати – спокій і безпеку. Коли здоров'я Карла поліпшилось, його перевели в госпіталь, розташований у Криму. Після сніданку Карл попрямував до моря. Він другий день обходився без милиць,
який йому замінив ціпок із гумовим наконечником. Російський осколок, що проділявив м'яку тканину ноги, на щастя, не зачепив кісток і сухожиль. Рана майже загоїлась, але ступати ногою було неприємно, хоча лікарі й рекомендували розходжуватись. Два інших осколки, які хірург витяг з плеча, були трохи більші, ніж зайчий дріб, і спричинили Карлові лише сильний крововилив. Рани від них зажили швидко і майже не турбували. Набагато гіршим було загальне самопочуття, кволість і запаморочення ще частенько нагадували про себе, вкладаючи у набридлу в постіль. Сьогодні Карл почувався краще, ніж напередодні. Можливо, цим мав завдячувати довгожданому листу. Листу Луїзи, якого він одержав учора ввечері, обережно спустившись по алеї, обсадженій кипарисами, він вийшов до моря. Татарин-садівник, який поливав квітник барвистих айстер, поставив поливальницю на землю і, приклавши праву руку до грудей, вклонився Карлові. «Салам алейкум, есенді майор». «Доброго ранку», – відповів Карл, здивувавшись. «Звідки він дізнався про моє нове звання, адже я в піжамі?» В Криму стояли останні дні оксамитового сезону з усіма його атрибутами. Тепле море, ласкаве сонце, що втратило літню спечність, густа синього безхмарного неба, пронизаного сріблястими нитками летючого павутиння. На пляжі він вибрав шезлонг, який стояв далі від галасливої компанії видужуючих офіцерів, які грали у скат. З яким задоволенням Карл поплавав би в морі, коли на ньому не було б доброго десятка метрів бинта. Він зняв піжаму і підставив сонцю бліде тіло, із якого встиг зійти африканський загар. Потім розгорнув прихоплений у палаті ілюстрований журнал. З обкладинки усміхались єгері Едельвейси, що підняли прапор Рейху на засніженій вершині Ельбрусу. На наступних сторінках теж усміялись піхотинці у стелевих касках з автоматами у засмаглих руках, рукава солдатських мундирів засукані до ліктів, комірці розстебнуті, позаду димлять підбиті російські танки. Усміхались бородаті хлопці з борту субмарини, що повернулися з походу. Усміхався юний пілот, що сидів у кабіні Юнкерса. Усміхались зазивно і загадково красуні медсестри, схилені над захоплено усмішливими пораненими героями. Калейдоскоп усмішок, солодка патока з усіх сторінок. А радіти особливо було нічому. Наступ груп армії Б і А захлинувся. Вони міцно зав'язли під Сталінградом і в передгір'ях Кавказу. Кинувши журнал на зняту піжаму, Карл заплющив очі. Близькість прекрасного вічного моря поступово розвіяла всі тривоги. Його охопило почуття спокою і нервової розслабленості. Непомітно Карл заснув. Йому снилися Луїза, Раушен і ті мирні дні, коли він ще не встиг стати вбивцею. Прокинувшись, кілька миттєвостей не міг усвідомити, де він, і тільки розплющивши очі, повернувся у світ дійсності. Мабуть, його розбудила голосна розмова двох льотчиків із сусідньої палати. «Ну, ще місяць-два і війна закінчиться», – казав рудий лейтенант своєму сусідові з прив'язаною рукою. «Ти уявляєш, якби тут, у Криму, мати садибу гектарів на 200?» «Моторні хлопці», – подумав Карл. «Доки війна закінчиться, багатьом із нас маєтки будуть непотрібні». На початку листопада майор Карл фон Ріттен виписався з госпіталю і, одержавши відпустку для повного одужання, виїхав у Берлін. Дивлячись у вікно вагона, Карл пробував мріяти про чудовий місяць відпустки, яку він проведе з Луїзою. Але іноді мимохідь думки повертались до розмови з обгорілим льотчиком, якого поклали на ліжко, яке він звільнив. Пораненого привезли з-під Сталінграда. «Як там?» – запитав у нього Карл, зайшовши попрощатись з сусідами по палаті. «Погано. Так погано. Нам ще не було ніколи». Кепські прогнози, про які Карл думав ще до свого поранення, почали збуватись. Крах діамантової псарні. Розділ перший. Берлін восени 42-го року мало був схожий на те місто, яке Карл знав раніше. Війна
наклала на нього свій відбиток, зробивши похмурим, настороженим містом, що зачаїлося у вологій пітьмі і боязко прислухалося до виття сирен. Нальоти англійців і росіян ще не встигли заподіяти йому великої шкоди, але часті тривоги, оголошувані при появі стратегічних бомбардувальників над Німеччиною, тримали населення столиці у постійній нервовій напрузі. Будинок фон Ріттенів залишився напівпорожнім. Баронеса Магда безвиїзно жила у родовому маєтку. «Пане барон, як ви схудли!» – жахнулася покоївка Грета, відчинивши Карлові двері. «Нічого, за відпустку наберу ваги», – запевнив її Карл, поплескавши по міцних сідницях, туго обтягнутих спідницею. На телефонний дзвінок відповіла сама Луїза. «Карле, любий, я дуже рада тебе бачити». Домовились зустрітись через годину. Луїза теж трохи схудла, через що очі її зробились ще більшими. «Я вже думав, що ти залишишся у Швейцарії назавжди. Батько спробував це зробити, але нам не вдалося змінити підданство. А як не хотілося їхати і змив. Наскільки приємніше слухати звуки коров'ячих тронок на альпійських луках, ніж ревіння ворожих літаків. Повечеряємо у катакомбі», – запропонував Карл. «Там подають, як до війни». Луїза не заперечувала. Вона була сумна і погоджувалась на всі пропозиції, без ентузіазму і радощів. «Що з тобою?» – запитав Карл. Але вона відповіла запитанням на запитання. «Ти знаєш, що Герхард перебуває в охоронному ув'язненні? За що він потрапив туди?» Ну, йому спочатку інкримінували ухиляння від військової служби, а потім звинуватили у расовій неповноцінності. Батько Герхарда встиг виїхати до Швейцарії. Тепер він намагається зробити все можливе, щоб його визволити. Луїза зітхнула. «До мене дійшли чутки, що Герхард перебуває у Зоненбурзі. Ти не зміг би дізнатись про його долю через своїх знайомих? Треба уточнити, де він». Карл замислився. «Сумніваюсь, що Гольдбергу можна чимось допомогти. І потім, якщо робити це відкрито, можна зіпсувати свою репутацію. Та для тебе я спробую». «Спасибі». Луїза поцілувала його в щоку. «Мені дуже шкода Герхарда. Він був талановитою людиною, мої батьки любили його. А ти, я? У нас з ним були зовсім інші стосунки, ніж з тобою. Я до нього ставилась скоріше, як до брата». Увечері Карл подзвонив Лотті. Вона була вдома. «Здрастуй, Карла. Я хочу тебе бачити. Приїжджай завтра до парку Люстгартен. Запитаєш мене в адміністрації виставки «Радянський рай». Карл читав про відкриття цієї антирадянської виставки із Фолькішер-Беобахтер ще на фронті. Павільйони її споруджували солдати СС. Вони ж і доставляли експонати. По дорозі у Люстгартен Карл почув новину. Англо-американці висадили десант у Північній Африці. «Скрутно тепер доведеться Ромелю», – подумав Карл і забув про це. У нього були свої турботи і неприємне доручення, у якому він не міг відмовити Луїзі. «О, та ти став кавалером рицарського хреста», – помітила Лотта орден, що висів на шиї у Карла. «Звичайно ж, хіба тепер якась німкеня стоїть перед таким героєм? Напевно, через це ти такий блідий?» «Ні, не вгадала Лотто, я у відпустці після поранення». «Господи, як мені тебе, бідолашку, жалко. Ну, а російські варвари нічого не відстрелили?» Карла покоробив її гестапівський цинізм. Але він не забував про мету своїх відвідин. «Лотто, я багато чув про вашу виставку і хотів би її подивитися», – намагався він змінити тему розмови. «Для тебе я готовий бути особистим гідом». Експонати було підібрано так, щоб переконати відвідувачів виставки в дикості і варварстві народів, що населяють Росію, в їхній убогості і низькому культурному рівні. На виставці були показані зразки трофейної зброї і макет радянського міста Мінська, хрести на могилах, виритих прямо на вулицях, хати криті соломою, помиї і сміття викинуті на тротуари. Із сільськогосподарських знарядь експонувалися серпи і дерев'яні сохи, величезні фотографії російських солдатів з сокирами в руках. Відповідно до задуму доктора Геббельса, кожен відвідувач виставки мав пересвідчитись, що німецький солдат в окупованій Росії виконує гуманну місію, відвертаючи загрозу навали
із сходу диких завойовників. Лотта йшла поруч, даючи пояснення щодо експонатів. Карл її майже не слухав. «Ну, а який ти мені привіз подарунок із Росії?» Вона з цікавістю подивилася на нього. «О, це сюрприз», – сказав Карл, прикидаючи в думці, що він їй презентує. «Ти знаєш, що я через 3 дні іменинниця?» «Звичайно, знаю», – збрехав Карл. «З чого ж із нею почати розмову? У мене з Беллі декотрі будуть з дружинами. Ти повинен бути обов'язково». «Неодмінно. До речі, трохи не забув. Лотто, у тебе є хтось із знайомих хлопців у Зоненбурзі?» «А навіщо тобі?» Насторожилася Лотта. «Туди запроторили одного знайомого студента. Хотілося б знати, наскільки це серйозно». «Наша контора таких довідок не дає», – посміхнулася Лотта, притуляючись до нього. «Ну, та добре. У мене буде в гостях помічник коменданта Зоненбурга. Я вас познайомлю, а твоя справа його розколоти?» «Спасибі, дівчинко». Карл пригорнув її до себе. «До післязавтра», – сказала Лотта, – «не розмаж мені губи». Із Люстгартена Карл поїхав у ресторан «Адлон», де у нього була призначена зустріч з Фріцем Ешенеком, який обіцяв посприяти, щоб його перевели до берлінської ППО. У штабі ВПС, куди Карла запросили невдовзі після приїзду в Берлін, йому вручили наказ після відпустки відбути в авіагрупу, що базується під Богучаром. Його туди було призначено із підвищенням на посаду заступника командира авіагрупи. Карлові дуже не хотілося розлучатися із псами з авіагрупи Келленберга, та ще більше не хотілося повертатись в Росію. На дзвінок Карла двері відчинила Лота. «Поздравляю іменинницю, бажаю їй залишатися завжди юною і все такою ж прекрасною». Карл витягнув із футляра смарагдовий кулон і надів на шию Лоти. «Він чудово пасує до кольору твоїх зелених очей». «О, Карл Хене, любий, дуже дякую». Лота, цмокнувши його в щоку, метнулась до дзеркала, біля якого стояв здарувань в есесівській формі, поправляючи свою зачіску. «Мартіне», – попросила Лота, – «поступись мені місцем, ти і так вродливий. Іди познайомся з моїм приятелем Карлом фон Ріттеном». Карл зняв шинель і підійшов до вішалки, біля якої стояв столик, завалений чорними лакованими портупеями і блискучими кобурами парабеллумів. «Добрий вечір», – сказав здарувань. «Гауптштурмфюрер Мартін Діппель, помічник коменданта Зоненбурга». Карл назвав себе. «Одначе вона виконує обіцянку», – подумав він. Звір прибіг на ловця. Карл уважно подивився на Діппеля. На його мундирі виблискував залізний хрест, а він побував на фронті. Знак за поранені і значок учасника рукопашного бою остаточно розвіяли сумніви щодо нього. «Радий познайомитись із фронтовиком, де воював, закінчив під Єльнею. Якийсь снайпер Іван трохи попсував мені шкуру». Карл запропонував болгарську сигарету. «Спасибі», – сказав Діппель, понюхавши тютюн. «Лотта просила відрекомендувати тебе гостям, їй самій треба зустріти шефа». По дорозі у вітальню Діппель поцікавився. «Ти той самий фон Ріттен, про якого департамент доктора Геббельса складає саги, мов про нового Зігфріда?» Ошелешений безцеремонністю нового знайомого, Карл знизав плечима. Діппель не вгавав. «Ти що, справді такий герой, як про тебе пишуть? Чи вони прибрехали трохи?» Карл вирішив бути відвертим. «По-моєму, не обійшлося без перебільшень». Есесівець зареготав і поплескав Карла по спині. «А ти, хлопче, мені подобаєшся. Ходімо, познайомимось із нашими». «І надала ж мені нечиста сила приїхати сюди», – думав Карл, слухаючи неоковирні дотипи новоявлених нібелунгів. Господиня сіла на покуті з своїм шефом, штандартенфюрером СС Фогелейном, його білявою супутницею. «Наречена Фогелейна, Ретль, сестра Єви Браун», – шепнув Мартін Діппель Карлові. «Далеко піде наш шеф. Хотів би я мати такого зятька». Гості, що зібралися на іменини, не церемонились. Дівчата у накрохмалених фартухах і наколках, запрошені для обслуговування гостей, ледве встигали виставляти на стіл пляшки із напоями. Фогелейн, пославшись на справи, поїхав із нареченою раніше за всіх. Після їхнього від'їзду гуляння стало ще більш невимушене. Заглушаючи п'яний голос, оберштурмфюрер намагався заспівати сороміцьку солдатську пісню. «Анне Марії, ти не знаходиш собі мужа?» На співака
цикнули старші, він замовчав. «Ранувато, Паолю, ранувато!» – крикнув йому через стіл Мартін, який сидів поруч із Карлом. У вітальні влаштували танці. Дам на всіх охочих не вистачало, кілька чоловік зостались за столом, продовжуючи наливатись шнапсом. Мартін почав тискати гарненьких офіціанток. Із увічливості Карл станцював із Лотою блюз, а потім вернувся до Діппеля. Мартін весь вечір лив у себе шнапс, мов у бочку, залишаючись тверезим і тільки поблід на виду. Опівночі, коли почали роз'їжджатися, добряче захмелілі гості, Діппель тільки досягнув тієї межі, за якою людський організм припиняє чинити опір алкоголю. Рум'янець зовсім зійшов з його обличчя, зіниці розширились. «Ходімо на балкон, подихаємо». «І з чого ж почати розмову про Гольдберга?» – думав Карл. Трохи піднявши важке крісло із заснулим на ньому есесівцем, Мартін поставив його у бік, звільнивши підхід до балконних дверей. «Ну і дуже йти, Мартін, як бик», – полестив йому Карл. «І чого тебе занесло в СС? З тебе вийшов би чудовий пілот. Ти сильний, хоробрий, агресивний. А це саме ті якості, без котрих немає льотчика-винищувача. Щоправда, то правда. Через те, що люблю битись, я й вступив до СС. Тобі не доводилося бувати раніше на танцях у Віттлебені?» «Ні, я живу далековато, на Віттенбергплац. У Віттлебені і Шарлоттенбурзі я був королем танцзалів. Їх власники платили нам данину, інакше я зі своїми дружками міг там все розтрощити і зірвати танцюльки». Діппель пощулився. «Ходімо в кімнату, а то ще застудимось». Випили по келиху Раїнського, і Мартін розповідав далі. «А потім я зі своєю ватагою почав допомагати штурмовикам розганяти збори комуністів, соціалістів і рейхсбаннерів». Примітка: рейхсбаннери – члени загонів Соціал-демократичної партії Німеччини. «Я був тоді хлопець безпартійний і бився з комуністами не за ідеї, а за марки. Одного разу у бійці я підколов ножем одного рейхсбаннера. Справа запахла тюремною парашею. Але мене виручили хлопці із Шуцштафельн. Примітка: охоронні загони фашистських лідерів. Пізніше грали роль жандармерії по перших літерах СС». «Виявляється, ти старий борець?» Діппель проковтнув наживку. «Ну, а ти як думав?» «Я вчасно зрозумів, що чорна форма мені більше пасує, ніж коричнева. У ніч довгих ножів я потрудився на славу. О, то була веселенька нічка. Коли згадаю, то ще й зараз мороз поза шкірою йде. Ми примчали в готель Ганси Бауер перед світанком. Виявилось, що Рем та його хлопці, замість того, щоб гострити свої довгі ножі, спали мертвим сном. Порожніх пляшок у кожному номері було багато». Мартін замовк. Ліва повіка його засмикалась від нервового тику, але, мабуть, гестапівцеві хотілося виговоритись, щоб позбутись спогадів, які гнітили його. Першим, кого пристрелив майор Бух, був фюрер сілезських штурмовиків Гейнес. Потім порішили ще кількох, а решта дозволили надіти на себе наручники. «А чому СС майже перестали носити чорну форму?» – запитав Карл, намагаючись повернути розмову в бік від небезпечної теми. «Не перебивай», – невдоволено скривився Діппель. «Це в Європі можна було воювати в парадних мундирах і білих рукавичках. В Росії нам довелося переодягатись у хакі і маск-халати». Діппель, відсорбнувши з келиха, знову вернувся до своєї теми. «Але найбільша дочина дісталась не мені і не красунчику Ягвіцу, а Вальтерові Буху. Це він особисто кінчив у тюрмі Штадельхайм». Мартін притягнув до себе Карла і прошепотів йому на вухо. «Сам фюрер спостерігав за його роботою. Вальтер її виконав чудово. Відтоді він верховний суддя партії». Мартін бухнув кулачищем по столу, аж кілька фужерів, підстрибнувши, перекинулись набік. «Фюрер довіряє йому більше, ніж нашому Гімлеру». Очманілий Діппель вибухнув таке, про що Карл не мав права знати. Прикинувшись п'яним, як ніч, він опустив голову на руки. Діппель поторгав його за плече. «Карле, ти мене чуєш? Хочеш, дам таблетку, яка мозок прочищає?» Діппель вкинув собі в рот кілька дрожей і запив вином.
Карл наслідував його приклад і з подивом відчув, що починає тверезішати. «Слухай, Мартіне, про що ми з тобою говорили? Памороки забив. Ага, то чому ти не захотів іти в льотчики?» Діпель допитливо подивився на Карла, чи пам'ятає фон Ріттен те, що він йому набалакав 5 хвилин тому, але той усе бубонів своє. «Ні, Мартіне, ти Бовдур, що не пішов до авіації. Бовдур, весь ти не заслужиш і чверті тих нагород, якими тебе осипали б у Люфтваффе. А я, хлопче, чхав на твої нагороди і славу. Для мене найкраща нагорода в тім, що мені довірено захищати єдність і расову чистоту німецького народу від підступів всесвітнього єврейства. СС – це права рука фюрера, яка нещадно карає ворогів Рейху. А я б не зміг служити в охороні». «Ні, не зміг би», – сказав Карл, віддихавшись. «Що за втіха бути тюремним сторожем, милуватись неголеними фізіономіями кримінальних покидьків і нюхати їхній сморід? Певен, що ви їх водите до лазні не кожного дня, а от вони потіють на роботі щодня. Карл Хене, ти погано знаєш предмет, про який ведеш мову. В моєму таборі майже немає кримінальних злочинців, а ті одиниці, що залишилися, працюють помічниками табірної адміністрації у блоках нашого Зоненбургу тисячі ідейних ворогів Рейху. Завдяки табірному режиму їх з кожним місяцем стає все менше. На звільнені місця приходять люди, які не мають права бути серед німецького народу, скиглії, котрим не подобається новий порядок, колишні соціалісти, євреї. У вітальні танцювальна музика змінилась військовим маршем. Потім хтось поставив пісню про Хорста Веселя. «Ну, все одно, Мартіне, нудно в твоєму таборі, у нас веселіше. Польоти, повітряні бої, кожна повітряна сутичка ласкоче нерви, до того ж Люфтваффе дихають чистим повітрям на аеродромі і в польоті. Чи ти бачиш стоплю який? Жари!» Діпель підсунув келих до Карла. З Мартіна остаточно облетіла машкара цивілізованості. Зараз поруч із Карлом сидів п'яний брутальний тюремник, що хвастався особливим становищем. «Ми опора Третього Рейху. Ми наводимо жах на ворогів фюрера. Кожен табірний номер знає, що його доля в обоймі мого люгера. Моя влада над ним не обмежена. Ми забираємо у ворогів фюрера все – волю, майно, дітей, а то й саме життя. А навіщо вам діти? Ми їх перевиховуємо в спеціальних дитбудинках, а потім у Гітлер-Югенді. З дітей соціалістів можуть виходити непогані нації». Діпель вицідив останні краплі з пляшки у свій келих. «Ти щеня, майоре, у порівнянні зі мною, незважаючи на всі твої ордени і нагороди, ти не ображайся», – сказав він, помітивши, як похмурніло обличчя Карла. «І чого ради я терплю товариство цієї тварюки?» – подумав він, дивлячись на червоні плями рум'янців, що вернулись на обличчя Діпеля. «Твоя влада, Карле, поширюється тільки на підлеглих, до того ж вона обмежена статутом, а я маю над номерами владу необмежену. Тому іноді дозволяю пожартувати собі і своїм хлопцям. Ми малюємо фарбою засудженому на смерть генеральські лампаси і днів 3-4 виявляємо йому відповідні почесті. Йому козиряють навіть офіцери. Як бачиш, я маю право надати звання генерала і потім переселити в інший світ». Сходительство Карлові було гидне хвалькувати базікані п'яного Діпеля. Вичікуючи зручний момент, щоб виконати доручення Луїзи, він мимоволі зазирав за відхилену завісу, куди допускалися тільки особи, що належали до чорної еліти. Це було досить страшно. «Ми влаштовуємо північі бої між в'язнями. Знаєш, що це таке?» – теревенив Діпель. «Уявлення не маю. Ну, як-небудь я тобі їх покажу. Потім влаштовуємо концерти і танці під акомпанемент нагаїв, теж потіха. А кілька днів тому я одного єврея-скульптора примусив зліпити з людських екскрементів богиню Венеру. Таку ж безруку, як на картинці у підручнику з історії. Ти думаєш, що? Зліпив, гад. Щоправда, я йому дозволив урощин глини додати, бо погано трималось на каркасі. Хочеш, я тобі її подарую? Вона там і стоїть біля нужника, а смердить від неї». І Діпель закашлявся від сміху. Воно попало не в те горло. «Спасибі, Мартіне, я не збираю такі витвори мистецтва. Слухай, а ти не пам'ятаєш прізвище цього скульптора? Цього єврея Гольдберг? От чого він із золотом і возиться?» Примітка. Прізвище Гольдберг складається з німецьких слів «золото» і «гора». Його звуть не Герхард?
Так, справді, його звали Герхардом, доки він не став номером 803-658. Бачиш, яка в мене пам'ять, бідний Герхард? Отаке випало на твою долю. Карл пригадав його гарні руки з дужими кистями, тонке натхненне обличчя. Я був знайомий з ним раніше, але не знав, що він єврей. Ну, наполовину. Чим же може бути небезпечний цей Гольдберг? У нього хворе серце. Тому його і не призвали на військову службу. Симуляція, підкуп лікарів. До речі, вони теж сидять у моєму таборі. Причин для охоронного ув'язнення номера 803-658 цілком досить. Ухиляння від служби у Вермахті, антивоєнне базікання, що негативно впливає на навколишніх єврейське походження. Останнє все сказано.